Отож, сьогодні ми поговоримо про NLP. Минулого разу я вам трошки розказувала про презентації, Світлана говорила про візуальні комунікації більше, і зараз я би хотіла розказати трошки, як краще подати свою презентацію, яку я вже, надіюсь, ви навчилися створювати якісно. NLP – це є нейролінгвістичний програмінг. Вибачайте за мою англійську, якщо щось не так. Нейролінгвістичне програмування. Що це є таке? Дехто каже, що це є моделювання геніальності. Взагалі NLP займається вивченням позитивного досвіду спеціалістів в області психотерапії, гештальт-психотерапії, психоаналізу, лінгвістики, гіпнозу. І вони хочуть ці методи використовувати в майбутньому. Тобто ця наука, вона тільки розвивається. Але якщо копнути трошки глибше, NLP не вважається наукою, воно вважається якби знанням в міру особливості їх отримання. Тобто якщо ви захочете вивчати NLP в університеті, ви не зможете цього зробити через те, що жодний університет досі не має такої дисципліни. NLP – це є, як я вже і казала, нейролінгвістичне програмування. Деякі сприймають його як щось на зразок зомбування, а це є зовсім не так. Постараюсь вам далі розповісти про це більш доступною мовою і про прийоми NLP. А для тих, хто в загальному любить досконально розбиратися в психології, рекомендую книги Сергія Ковальова. Він дуже відомий психотерапевт і розказує дуже хороші речі. Отож, психологічне підстроєння під співрозмовника – це ключовий момент в NLP, без якого неможливо домогтися високих результатів. Головний принцип психологічного підстроювання – це її віддзеркалювання. Якщо ви хочете увійти в психологічний контакт з людиною, то віддзеркалюйте або скопіюйте інтонацію і темп мови співрозмовника. Також скопіюйте його емоційний стан, позу, міміку, а в ідеалі навіть темп дихання. Якщо підстроювання проводиться грамотно, то на рівні підсвідомості вас почнуть вже сприймати як свого. У підстроюванні немає нічого поганого, ми часто підлаштовуємось під інших, навіть коли не усвідомлюємо цього. Наприклад, якщо ви в похмурому настрої випадково потрапили на веселу вечірку, то ви мимоволі починаєте голосніше і швидше говорити, тобто ви підлаштовуєтесь під оточуючих, і навіть якщо ви не п'єте або там не святкуєте так, як святкують інші, то ваш настрій автоматично покращується. Є чотири основи NLP. Перше – це є рапорт. NLP надає важливий подарунок для побудови стосунків з іншими людьми. Рапорт можна описати як швидкий контакт або з'єднання з іншим. Створення рапорту створює довіру оточуючих. Рапорт можна швидко побудувати за допомогою розуміння поведінки та доступу до очей. Чуттєва обізнаність. Це, наприклад, якщо ви заходите до когось в дім, я це вже розказувала минулого разу, але повторю ще раз. Якщо ви заходите до когось в дім, ви помічаєте, що кольори, запахи, звуки, відчуття, вони відрізняються від того, як ви заходите в свою квартиру. Оце, коли ви починаєте помічати оцю різницю, це називається чуттєвою обізнаністю. Тобто нейролінгвістичне програмування дозволяє помітити, що ваш світ він є набагато багатший, коли ви навмисно цілком приділяєте увагу своїм почуттям. Результат мислення. Це до думки про те, чого ви хочете, на відміну від того, що, наприклад, коли ви думаєте, що я зможу зробити те і те, вашим результатом буде те, що ви це зробите. А коли ви скажете, я цього не можу, тобто ваше мислення націлене на негативну якусь тенденцію. І оцей результат мислення, він є дуже важливий. І такі принципи, такі підходи і принципи, вони можуть допомогти вам приймати найкращі рішення та робити правильний вибір. Поведінкова гнучкість. Гнучкість в поведінці означає, що ви маєте вміти робити щось інакше,
якщо це працює не так, як ви зараз робите. Тобто ви маєте якусь справу, ви знаєте, як його робити одним методом. Цей метод вам не виходить до кінця або вимагає, щоб ви зробили щось інше. В одному випадку ви можете сказати, я не знаю, я не буду цього робити, і ви цього не зробите. В іншому випадку ви можете це або загуглити, або запитати в когось іншого і спробувати зробити іншим методом. Бути гнучким – це є ключовий аспект практикуючих НЛП. Навчання НЛП, воно допомагає вам знайти нові перспективи та вбудувати ці звички у своє щоденне життя. Стенфордський університет, який займається дослідженням, як правильно проводити презентації та бути успішним, і щоб вас слухали, він каже, що ви насолоджуєтесь публічними виступами настільки, наскільки ви є ефективні в цьому. Поговоримо про те, що потребує ваша аудиторія під час того, як ви проводите свою презентацію і виступаєте. Ваша аудиторія потребує почувати себе в безпеці. Що це означає? В нас почуття безпеки, воно закладено в мозку. В нас є мозок поділений на три частини, скажімо так, на старий мозочок, новий та стародавній. От почуття безпеки – це є основна потреба старого мозочку. Це, наприклад, як їжа, вода та притулок. Щоб ваша аудиторія почувала себе в безпеці, вам потрібно здаватися впевненим і не нервувати. Як це можна зробити? Є три способи, які треба виконати, як ви починаєте тільки свою презентацію. Перше, це вам потрібно не рухатись, як би це не звучало дивно, протягом перших 2 хвилин. Обов'язково, щоб не нервувати, вам потрібно глибоко вдихнути, глибоко видихнути і обов'язково зробити паузу перед наступними вдохами і видохами. Це допомагає вам заспокоїтися. У вас в жодному разі не може бути ніяких виправдань на рахунок того, що у вас не було часу підготуватись, або ви недосконало вивчили цей матеріал, або ця картинка не підходить до цього слайду, вибачте, це незрозуміло. Не може бути жодних виправдань. Ви маєте бути впевнені в своїй презентації, впевнені в своїх силах і підготуватись до цього, а не відноситись безвідповідально. Наступна, що вам потрібно зробити, це відповісти на 3 запитання ніби як вашої аудиторії. Хто ви є такі, чим ви займаєтесь та чому ви знаходитеся сьогодні тут? Ваша аудиторія має це знати. Наприклад, ви можете починати з «Мене звуть» і сказати ваше ім'я. Сьогодні ви побачите, почуєте, дізнаєтесь про те або те. І також сказати, чому ви тут, хто ви є такий. Тобто ви надаєте послуги клієнтам, ви обслуговуєте партнерів або будь-яку іншу галузь, ким ви є. Але до останнього пункту є маленьке зауваження. Якщо ви не займаєте якихось керуючих посад, не є викладачем або генеральним директором, або будь-ким, хто має якусь трошки більшу владу, намагайтесь не допускати використання своєї роботи. Не наголошуйте про неї. Ви маєте просто описати, чим ви займаєтесь. І на цьому все. Також є страх в самої аудиторії і є страх, ваш страх як презентера. Тобто це є один спільний страх – не виглядати дурним. Ви боїтесь виглядати дурним в тому плані, що ви можете неякісно підготувати інформацію або не знати її досконало. Ваша ж аудиторія боїться виглядати дурним перед своїми однолітками або колегами, або керівництвом, коли ви ставите запитання, що ви хочете вчити або вдосконалити на цій презентації, на цій лекції. Не запитуйте такого питання в своїй аудиторії. Тобто цим ви даєте їм
ніби як зрозуміти, що вони чогось не знають, і вони мають це визнати, що вони чогось не знають. Через це люди будуть почувати себе незручно, і це може негативно вплинути на вашу презентацію. Краще все-таки запитати їх, що ви бачили в якомусь іншому місці або на якійсь іншій конференції, що вам дійсно сподобалось, або що ви вважаєте цікавим. Тоді ви отримаєте такі ж результати, тобто люди дадуть вам відповідь, хоча вони при першому дадуть відповідь, але вони будуть відчувати себе трошки попущеними. В цьому випадку вони будуть відчувати себе цікавими особистостями, тобто вони будуть бачити, що ви цікавитесь ними, і що вони таки щось бачили в своєму житті, і щось можуть розказати або переказати. І також вони не будуть виглядати нерозумно. Наступне, те, чого не варто робити, питати, чи є запитання. Ми завжди любимо це робити, особливо при презентаціях. І в більшості в аудиторії немає запитань через те, що більшість боїться виглядати нерозумними або незацікавленими, або те, що вони не слухали і не знають, про що йде мова. А ще це може означати, що ваша презентація була ідеальна, хоча такого не існує, і вони не мають запитань. Краще використовувати таку фразу, як якщо ви говорили про якусь тему, ви кажете, ви бачили тему таку-то і таку-то, які у вас запитання щодо цієї теми? І це означає, що ви розумієте, ви очікуєте, ви знаєте, що до вашої теми можуть виникнути запитання, тобто ви вже підготувалися, і ви можете дати відповідь суто на цю тему. Також ваша аудиторія, вона почне почувати себе безпечно, і вона буде розуміти, що не одна така, яка задає питання, і що вони розуміють те, про що ви говорите, але вони хочуть перепитати або ще раз поцікавитися. Наступне є також дуже часто використовувана фраза, коли людина щось не розуміє і просить ще раз наголосити на цьому, ви кажете, я вже пояснював, чи не так, або я вже говорив раніше, або згадував раніше. Цього робити також не потрібно, це має негативний вплив. Ви кажете, що ваша аудиторія є ніби недостатньо розумна, щоб зрозуміти це вперше або вдруге. Бувають дуже важкі теми, або просто незрозумілі, або важкі для сприйняття, і ваша аудиторія, наприклад, може пропустити одне слово або одне речення. Просто, ну, ми всі люди, є людський фактор задуматись про щось своє. І коли вона вертається в цю тему, хоча вона їй, можливо, і цікава, вона вже не розуміє, про що мова. І вона хоче перепитати, тому що їй це справді цікаво. Ви не маєте поводитись зі своєю аудиторією, ніби знаходитись в середній школі. Ви маєте використовувати цю можливість повторити важливе. Це є, ну, буде добре як для вас, як для презентера, і для вашої аудиторії, яка, можливо, випадково, можливо, не випадково, пропустила цю важливу частину, але вона таки відкладається десь в її підсвідомості. Також є така цікава річ, як ви маєте, ну, стояти або наголошувати, що ви маєте робити, коли ви презентуєте свою доповідь. Ви маєте мінімально рухати очима. Коли ви напрямлені, коли ви маєте якусь ціль, на яку дивитесь, люди ніби як не починають шукати, куди напрямлені ваші очі. Вони бачать, що ви дивитесь кудись і дивляться на вас, а не дивляться, куди ви бігаєте очима. Бо ваші очі можуть бути то на стіні, то на стелі, то на землі, і люди просто почнуть дивитись, що там таке, чого ви шукаєте, а не почнуть вас слухати. Також вам потрібно стояти зліва від вашої візуалізації.
це має якийсь психологічний вплив. Також маєте фотографії або слайди відображати зліва або на всьому екрані. Також не має бути смішних переходів між слайдами, якщо ви не працюєте в якійсь такій сфері, але все рівно це не потрібно. Для ділових переговорів, для наукових, для конференцій, презентацій потрібно використовувати більш серйозний підхід. Посмішка. Не використовуйте посмішку, якщо вона не щира. В нас так закладено, що очі не можуть підробити посмішку, і коли ви посміхаєтесь устами, а ваші очі залишаються серйозними або невдоволеними, це дуже помітно і викликає негативне враження у людей, які на вас дивляться. Тому посміхайтесь лише тоді, коли ви є щирі. Коли ви посміхаєтесь, ви виявляєте впевненість і просто на психологічному рівні ви відчуваєтесь більш ближчими до людей і знижуєте їхній стрес. Також використовуйте свій голос. Всі ми знаємо, що голос є важливою частиною доповіді, презентації, будь-чого. Ми можемо як його використовувати? Ми можемо його пришвидшувати або навпаки робити його повільнішим для того, щоб наголосити на якійсь важливій частині. Також ми можемо його зробити гучнішим або тихішим. В практиці використовую таку річ, як зниження голосу, коли увага розсіюється. Тобто, коли люди втратили цю нить уваги, і їм на хвилинку стає нецікаво, або вони починають розмовляти між собою, і ви починаєте їх перекрикувати, вони починають говорити все гучніше, то іноді використовується таке, як затишення голосу, що ви починаєте говорити майже шепотом, і тоді люди в теорії мали б звернути на вас увагу. Але це не завжди працює, на жаль. Також слухачам подобається, коли ви змінюєте ритм, використовуєте рими або навіть наспівуєте якісь пісеньки. Чому це працює? Через те, що людина не може сфокусовувати свою увагу, якщо до неї доринає тільки однотонна інформація. Якщо я буду весь час говорити в одному і тому самому темпі і тако нерозбірливо, прискорюючи свій голос, то ви нічого не зрозумієте і не будете на цьому наголошувати. Можливо, ви будете слухати, але ця інформація не відкладеться. А якщо ви будете використовувати різний ритм, використовувати рими, люди, до речі, дуже люблять рими, їх чомусь вважаються забавним. Не знаю чому, але це так закладено психологічно. Наступне. Хочу поговорити з вами ще про мовні техніки НЛП. Що в загальному таке є мовні техніки? Це коли правильне підстроювання, воно дозволяє ефективно використовувати мовні техніки, вони допомагають привернути увагу співрозмовника. Мовні техніки використовуються в рекламі, при виступах, на переговорах, використовуються в засобах масової інформації, і нам надзвичайно корисно навчитися їх розпізнавати та їх використовувати. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші техніки. Це, звичайно, не повний список, і дуже багато мовних технік, але про них всіх розказують спеціалісти, які займаються вивченням НЛП вже довгі роки, вони створюють свої вебінари і конференції. І якщо вам цікаво, ви можете загуглити, записатись на курс. Він, звичайно, платний. Безкоштовних курсів по НЛП майже не існує, через те, що це дуже цікава і наука, дуже цікаве знання. Якщо ви будете вміти їх розпізнавати і використовувати, ви будете набагато успішнішими і ближчими до людей. Отож, поговоримо ми про трюїзми для початку. Трюїзми з англійської – це є банальність. Це є загальновідоме твердження, воно не потребує доказів і сприймається як істина. Це такі загальновживані фрази, як, наприклад, «всі ми іноді помиляємось»,
та хіба на одну стипендію проживаєш і тому подібне. Труїзми можуть здаватись примітивними, але вони дуже ефективні. Вони сприймаються без критики і направляють думки співрозмовника. Якщо ви, зокрема, хочете допомогти людині змінитись, ви можете просто почати з фрази «всі люди можуть змінюватися». За допомогою цієї простої маніпуляції ви зразу ніби не будете переконувати співрозмовника, що він нічого не може змінити, адже він розуміє, що він є людина, а всі люди, ну, зрозуміло, що можуть змінюватися. Як труїзми дуже часто використовують прислів'я, які за інерцією сприймаються як істина. Тобто 7 разів відміряй, 1 раз відріж. Тобто ми кажемо, що, наприклад, написали якийсь текст, хотіли здати комусь, і мама приходить і каже: 7 раз відміряй, 1 раз відріж. Що це означає? Що ми маємо перевірити цей текст ще раз і тоді аж відправляти його на перевірку. Припущення. Зазвичай використовують для спонукання людини до дії шляхом скріплення двох подій в одному реченні. Тобто, як тільки ви прийдете до мене на прийом, то відразу відчуєте себе набагато краще. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що якщо стається одна подія, тобто ви приходите на прийом, то відбувається після неї зразу і інша. Ви відчуваєте себе краще. Виходить, що відмовитись від прийому неможливо, тому що з ним пов'язана друга частина фрази про хороше самопочуття. Це, наприклад, як мама каже: будеш гуляти, купи хліба. Тобто це є безневинна фраза, нічого в собі такого не являє, але це свого роду маніпуляція, тому що ви і так йдете гуляти, і відмова від покупки хліба практично неможлива. Далі поговоримо про протилежності. Протилежності – це, напевно, одне з найлегших технік НЛП, через те, що ви використовуєте різні фрази і поняття, і використовуєте для цього конструкції, такі як «чим тим», «як тільки так». Тобто, наприклад, також чули, можливо, неодноразово таку фразу: чим краще ти будеш вчитись, тим легше буде тобі жити. Чим? Тим. Перша подія спонукає нас до дії, тобто зараз ти мусиш вчитися, а друга частина, вона мотивує. Тобто, якщо ти будеш вчитись, ти будеш краще жити, а жити хочуть краще всі. Та немає гарантій, що друга частина події, вона таки відбудеться, тобто життя полегшиться або стане кращим, і це доволі сумно. Наступна техніка – це є подвійні питання. В одній фразі міститься два питання. Перша частина, вона йде як допоміжна, а зміст другої частини запитання, воно підсвідомо сприймається як істина, хоча це не завжди так. Серед конструкцій, які відносяться до подвійних запитань, є: а ви помітили що? І далі продовжуєте фразу: а ви зрозуміли що? Чи відчуваєте що? Наприклад, консультанти в магазині одягу, вони також вживають техніки НЛП, щоб продати свій товар. Вони нерідко говорять таку фразу: а ви помітили, як вам йде цей костюм? Тобто ви сприймаєте те, що цей костюм йде, справді підходить, і хоча це може бути і не так, але якось психологічно воно спонукає, що сприймається краще. І також, коли ви заспокоюєте людину, наприклад, ви можете почути: чи відчуваєте, як з кожним моїм словом вам стає все краще? Або коли ви приходите до лікаря: чи відчуваєте, як з кожним прийомом ваше самопочуття покращується? Незважаючи на те, що це є проста мовна техніка, даний прийом, він має дуже потужний ефект навіювання. Помилковий вибір.
вам ніби як дається можливість вибрати, але насправді фраза вас підштовхує до прийняття рішення. Тобто, коли ви маєте, наприклад, якусь важливу нараду або домовляєтесь з партнерами, ви кажете, маєте договір на руках, і, наприклад, є така фраза. Ви договір підпишете відразу або спочатку прочитаєте. Тобто, можливості, що ви не підпишете договір, вона прирівнюється майже до нуля. Так само консультанти в магазинах техніки або в інших магазинах, вони кажуть, ви хочете купити пральну машину або холодильник. Тобто, вони дають вам вибір між тим, що ви хочете купити, але вони не дають вам можливості не купити нічого. Тобто, дія якась має бути. Всі вибори. Всі вибори – дуже цікава техніка. В цьому випадку вам дається ряд виборів, але саме потрібний виділяється різними способами. Тобто, інтонацією, кимком голови або іншими якимись методами. Тобто, наприклад, є така фраза. Ви можете сперечатись до посиніння, але краще б ти поступився, адже розумні завжди опираються менше дурні. Тобто ми наголошуємо, що ми не кажемо прямо, що ти є розумний, ти маєш поступитись. Ми наголошуємо на тому, і він підсвідомо розуміє, що ми цю людину ніби як підвищуємо. Також є фраза «Ти можеш сидіти за своїм комп'ютером, але краще б ти, як більш розумний старший брат, допоміг мені написати рецензію». Тобто, старший брат зразу розуміє, що він... Старший брат зразу розуміє, що він є більш розумний і на ньому лежить відповідальність за меншу сестру або брата, і він має ніби як помогти, навіть якщо він не хоче. Але оцей недокомплімент він зробив свою дію. Наступна практика не відноситься до мовних технік, але вона є хорошим тригером. Тобто якір. Що таке якір? В нас в житті існують моменти, коли ми відчуваємо себе абсолютно щасливими і просто на вершині блаженства. І нам здається, що ми все можемо і нам все доступно. І дійсно все виходить, як то кажуть, все йде по маслу. Тому ми можемо запам'ятати цей стан і повертатися подумки в нього. Ви можете попробувати це спрактикувати, якщо бажаєте, а можете просто послухати. На початку скажу, що якоря вони можуть як виглядати, так пахнути, так і звучати, поділяються на візуальні та на аудіальні. Що ми робимо, щоб створити якір? Ми згадуємо свій чудовий стан, він називається ресурсним. Ми уявляємо всю гаму почуттів дуже яскраво, тобто пригадуємо той спогад, або те відчуття, або той звук, який дарує нам нереальне задоволення. Коли наші емоції, вони будуть майже на максимумі, ми ставимо так званий якір. Наприклад, коли ви уявили все настільки детально, що ви відчули це блаженство, яке було в той момент, ми ставимо якір. Тобто, клацаємо пальцями, або прищіпуємо мочку вуху, або будь-який жест. Але цей жест має бути таким, щоб ви могли використовувати його в будь-якій ситуації. Цю вправу потрібно повторити кілька разів. Чому? Тому що ви маєте сформувати умовний рефлекс. І коли він вже буде сформований за допомогою вашого якоря, ви будете відчувати всю гаму позитивних почуттів та емоцій. І коли ви будете дуже хвилюватись, або вам буде погано, або якісь негативні емоції, ви можете швидко покращити свій психологічний стан. Як якоря, ви також можете використовувати якийсь предмет, але єдина проблема в цьому є те, що вам доведеться постійно носити його з собою і ні в якому разі його не втрачати і не забувати. Через те, що якщо раптом в якійсь ситуації вам стане емоційно недобре, ви не зможете дуже швидко вернутися до гарного настрою. Для чого взагалі використовується цей якір, так?
Іноді, коли ви маєте якийсь важливий виступ, або у вашому оточенні при спілкуванні є людина, яка прагне вам підпортити, скажімо так, ваш виступ, або просто настрій, або авторитет перед іншими, або просто хотіти вивести вас з рівноваги, важливо не втратити оцей самоконтроль і при виступі не впасти лицем в болото перед аудиторією. І ви можете зробити це завдяки якорю, який швидко допоможе вас звернути в стан спокою і рівноваги. І навіть в деяких випадках покращити ваше самопочуття. Наразі в мене вся інформація. Дуже дякую вам за увагу. Чи маєте ви якісь запитання щодо NLP?